17 червня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску в анонсі. Контроль за виплатою зарплат, перевірка роботодавців, секонд-хенди за і проти. Особливе джерело – Родзинка Виноградівщини. За минулу добу на Закарпатті у 82 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 5 медичні працівники. Також за добу померло 4 хворих із встановленим діагнозом COVID-19. Сьогодні зранку помер ще один пацієнт. Загалом 1808 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, з яких 342 медиків та 112 діти. Що спостерігаємо? Спостерігаємо, що дійсно при переході на другий етап послаблень, незважаючи на те, що ми не перейшли, наша область не перейшла на адаптивний варіант обмежень карантинних, значить, бачимо, що трохи краяни розслабились, дуже багато масових заходів, ну, скажімо так, протиправно або в розріз встановленим нормам обмежень проводиться в населених пунктах. До речі, є в порівняння статистика по Ужгороду, по Мукачево, там зменшилась кількість інфікованих, заражених, але вона перемістилась зараз така чергова по інших районах. Це і Міжгір'я, і Свалява сьогодні, і Великоберезнянський район. Значить, аналізуємо, отримуємо дані, що в тому числі за рахунок нехтування елементарним, прописаним відповідно до постанови Кабміна нормам карантинних обмежень, значить, люди вдаються до масових заходів. Ми прийшли на третю фазу, вона дуже небезпечна тим, що в разі, якщо ми не зможемо контролювати, така хвиля створить нам дуже серйозне навантаження на лікарні. Перші-другі хвилі, які визначені. Хоча на сьогодні, слава Богу, ми маємо тільки 50-50% завантаження це першої хвилі. Є ще у нас достатньо великий резерв по другій хвилі. Ми постійно контролюємо факт забезпечення засобами індивідуального захисту. Антирекорди COVID-19. В Україні за добу зафіксовано 758 нових випадків коронавірусної хвороби. 31 людина померла. Це найбільші показники з початку пандемії нового коронавірусу. Загалом за весь час пандемії захворіли 33 234 людини, з них 2445 дітей та 5656 медпрацівників. Загалом одужали 14 943 особи, летальних випадків – 943. Тим часом Кабінет міністрів продовжив дію адаптивного карантину до 31 липня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду 17 червня. Враховуючи зростання кількості коронавірусних хворих, ми продовжимо дію адаптивного карантину до 31 липня цього року. Шмигаль наголосив, що за останній тиждень на коронавірус захворіло 4853 людини. Також Шмигаль підкреслив, що масковий режим, соціальна дистанція, дезінфекція – прості речі, які дозволять вберегти своє життя та захистити інших до моменту, поки не буде винайдено хоча б один ефективний протокол лікування COVID-19. На засіданні уряд планує також змінити графік початку роботи в окремих сферах та галузях, щоб розтягнути в часі години пік, коли люди заповнюють громадський транспорт. Шмигаль закликав міських голів випустити на лінії максимальну кількість громадського транспорту. Не носиш маску – плати штраф. В Україні хочуть посилити покарання за порушення карантинних заходів. Кабінет міністрів 16 червня оголосив про намір посилити відповідальність за недотримання маскового режиму. Водночас уряд може переглянути питання носіння масок на вулицях. Денис Шмигаль заявив, що уряд планує внести це питання до порядку денного Кабінету міністрів та Верховної Ради. Мовиться насамперед про посилення адмінвідповідальності за недотримання маскового режиму у приміщеннях і в громадському транспорті. За словами прем'єра, це потрібно через зростання кількості хворих на COVID-19 в Україні. Шмигаль наголосив, що відповідальність за недопущення різкого зростання кількості хворих на COVID-19 лежатиме на главах ОДА. В обласному центрі Закарпаття на пенсіонерку з Хмельницького правоохоронці склали адмінпротокол за відмову вдягати маску в громадському транспорті. Про це повідомив старший лейтенант патрульної поліції Сергій Шимон. У вівторок правоохоронці провели рейд містом. Подія сталася о 10:30. Поліцію викликав водій маршрутки номер 10. Протокол передадуть до суду. Жінці ж загрожує штраф до 17 тисяч гривень.
На Міжгірщині посилили карантинні заходи. У частині сіл закривають заклади та зупиняють транспорт. У населених пунктах Тереблянської долини за останню добу підтверджено 15 випадків захворюваності. Є 56 підозр та зафіксовані 2 летальні випадки. Через різке зростання захворюваності на COVID-19 та смертності у населених пунктах Тереблянської долини комісія ТЕБ та надзвичайних ситуацій прийняла радикальне рішення. Зокрема, буде призупинено роботу всіх закладів на території сіл Колочава, Негровець та Синевир. Обмеження стосуються і Колочавського ринку. Винятком є продуктові магазини, аптеки та автозаправки. На території цих сіл також буде обмежено рух транспорту, в тому числі пасажирських перевезень. Комітет Верховної Ради погодив створення окремого Рахівського району. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров повідомив, що профільний комітет Верховної Ради України погодив проєкт нового районування Закарпатської області з окремими Рахівським та Тячівським районами. Наша позиція була однозначною – Рахівський район гірський і, згідно європейських практик та української методики проєктування районів, має бути окремою адміністративно-територіальною одиницею. Аргументи Закарпатської ОДА прийняли як в уряді, так і в Комітеті Верховної Ради, заявив Олексій Петров. Надалі проєкт нового районування Закарпатської області повинен погодити парламент на голосуванні. Народний депутат Василь Петьовка висловив подяку всім, хто доклав зусиль для збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці, зокрема всім жителям Рахівщини, які проявили свою активну позицію. Голові Закарпатської ОДА Олексію Петрову, прем'єр-міністру Денису Шмигалю, народним депутатам України, які працюють в Комітеті Верховної Ради з питань місцевого самоврядування та всім, хто зумів відстояти найбільш високогірний район України як окремий. Нагадаємо, попередньо йшлося про 5 районів, які б мали зберегти після адміністративної реформи у Закарпатті. Ужгородський, Мукачівський, Хуцький, Бергівський, Тячівський. В уряді та Верховній Раді дослухалися до аргументів Закарпатті про те, що Рахівський має залишитися як окрема адміністративно-територіальна одиниця. З 1 червня 2020 року робота управління Держпраці в Закарпатській області активізувалася. Під час карантину підприємства краю не перевіряли на дотримання трудового законодавства. Лише з послабленням інспектори почали реагувати на звернення громадян. Посилили контроль за виплатою роботодавцями області заробітних плат працівникам і надбавок медикам, які на передовій у боротьбі з COVID-19. Детальніше про ці напрямки діяльності та перші результати перевірок у наступному сюжеті. Після тривалої карантинної перерви інспектори управління Держпраці в Закарпатській області активізували роботу з 1 червня 2020 року. Інспектор отримує направлення на інспекційне відвідування і йде з направленням до того підприємства, де буде проводитися. Коли він проведе там перевірку, то всі матеріали до нас надсилає або приношує сюди до нас, і ми вже матеріали маємо заношувати в нашу програму. І потім маємо звіти різні і заношуємо програму і відправляємо на Київ в електронному вигляді. Такий у нас процес. Вже є перші результати перевірок закарпатських роботодавців щодо дотримання трудового законодавства. Зокрема, виявлені порушення. Мова про заборгованість заробітної плати працівникам. Станом на сьогодні 4 мільйони 197 тисяч 800 гривень на 14 підприємствах області. Ну, заборгованість виплати заробітної плати ми перевіряли до оголошення карантину. Всі ці підприємства охоплені перевірками і вживаються відповідні заходи. Притягнення до адміністративної відповідальності роботодавців, відповідальних посадових осіб і до карної відповідальності запроваджуються справи. Тобто ми готуємо подання, відправляємо в правоохоронні органи, вони вже там реєструють карне провадження. І далі вже розслідують ці питання. Здебільшого провадження відкривають за статтею 175 Карного кодексу України щодо безпідставної невиплати заробітної плати. Є й дисциплінарні провадження, до прикладу, стосовно бухгалтерів. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 41 частиною 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Розмір штрафів – від 510 до 1700 гривень. Крім того, запроваджуються фінансові санкції. Це вже прерогатива управління Держпраці. Прийшло окреме доручення із Державної служби України з питань праці. Тобто протягом червня-липня місяця ми повинні охопити всі лікувальні заклади області. От із цих питань, оцих надбавок 300%, які повинні виплачуватися тим медикам, які борються з COVID-19. Процес інспектування медзакладів краю щодо виплати обіцяних 300% надбавки до зарплати медикам, які працюють з коронавірусними хворими, тільки почався. Результати перевірок будуть згодом.
Міністерство внутрішніх справ внесло зміни щодо реєстрації ввезених за кордону автомобілів. На офіційному сайті відомства з'явився відповідний проєкт постанови Кабміну. У ньому йдеться про те, що під час реєстрації ввезених за кордону автівок українцям потрібно буде надати офіційний переклад документів та апостиль. Додатково це обійдеться у 150-200 євро. Саме така сума вказана в юридичних документах, які займаються цією діяльністю. Проєкт містить таку вимогу: якщо транспортні засоби були зареєстровані у відповідних органах іншої держави, обов'язковим є подання до сервісних центрів МВС реєстраційних документів на транспортний засіб такої держави або документів, що підтверджують їх реєстрацію. Такими вважаються документи, які складені за межами України за участю посадових осіб, компетентних органів чи надіслані від імені органів, за умови їх перекладу державною мовою консульськими установами Міністерства іноземних справ України або офіційними органами інших держав, шляхом проставлення на документах апостилю. Без легалізації такі документи приймаються у тих випадках, коли це передбачено законодавством України, міжнародними договорами, в яких бере участь Україна. Такі документи також можуть бути скріплені гербовою печаткою відповідності з вимогами. Тож, якщо цю постанову ухвалять, власник автомобіля, перевезеного з іншої країни, має надати в сервісний центр офіційно перекладений та завірений апостилем документ про перехід власності на автомобіль. Найбільші автовиробники України закликали парламент та уряд підтримати проекти про електромобільну галузь. Представники вітчизняних автовиробників разом із галузевими звернулися до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та голів профільних комітетів Верховної Ради України з проханням підтримати прийняття законопроєктів номер 3476 та 3477, спрямованих на стимулювання розвитку електромобільної галузі України. Лицзвернення спрямували колективно, ініціатором яких є депутат від групи «Довіра» Роберт Хорват. Так, автори звернення зазначає, що на сьогоднішній день світові тенденції автопрому почали переміщуватися в бік автомобілів на електротязі і відмови від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. За прогнозами, такі кроки дозволять стимулювати розвиток автомобілебудівної галузі України, створять умови для приходу зовнішніх інвесторів і не тільки. Співавтор та ініціатор законопроєктів Роберт Горват стверджує, що ці законодавчі зміни дадуть повне перезавантаження автомобільної галузі України. Нагадаємо, пільгове оподаткування імпорту електрокарів, запроваджене протягом минулих років, збільшило кількість ввезених автомобілів на електротязі. У 2019 році таких в Україні було зареєстровано 7542. На Тячівщині затримали наркоторгівців. Вчора, 16 червня, близько 15-ї години, поліцейські Дубівського відділення поліції викрили 18 та 21-річного місцевих жителів на збуті ними наркотичних речовин. За 2 тисячі гривень хлопці передавали місцевому мешканцю близько 10 грамів марихуани. Юнаків було затримано одразу на місці події працівниками роти поліції особливого призначення. Окрім вилученої наркотичної речовини, під час її збуту поліцейські виявили сховки з марихуаною в будинках затриманих під час санкціонованих судом обшуків за місцем їх проживання. Наразі поліції відкрили кримінальне провадження. На Закарпатті паводок зніс міст, який є важливим інфраструктурним об'єктом. Про це повідомив очільник Закарпатської ОДА Олексій Петров. Міст стоїть на дорозі, яка веде до пункту пропуску Лубня-Волосате, зазначив голова ОДА, також наголосив на важливості його відновлення. Ну і далі у продовження теми. Велика вода прийшла і в село Стримба на Рахівщині. Так, світлинами та відео з повністю затопленими вулицями у соцмережах діляться місцеві мешканці. На кадрах видно, як потоки води несуться повз будинки, заливаючи вулиці та поля. А от в Ужгороді містяни влаштували собі справжній заплив. Внаслідок довготривалого дощу, який розпочався після обіду, у місті підтопило частину районів, в тому числі багатостраждальний залізничний переїзд на Анкодінова та центральну частину міста. Багато вулиць перетворились на невеличкі озера. У воді опинилась і центральна вулиця Корзо. Вочевидь, містянам така погода прийшлась до душі. Так, до редакції сайту міста Ужгород надіслали кумедне відео. На кадрах чоловік у шортах вибігає на Корзо і лягає у найбільшу калюжу, імітуючи заплив. Цього року сезон черешні почався пізно. Та й той, що стартував, закарпатців не потішив. Ціни на ягоду, кажуть, зависокі. Продавці ж кажуть, що на все є причини. Тему продовжить Яна Шершу. Сезон черешні потрохи проходить, але не всім вдалося цього літа ними поласувати. Цьогоріч через складні погодні умови ягоди вродило небагато, що й спровокувало високі ціни на ринках.
Перша черешня на мукачівських ринках з'явилася наприкінці травня, але ціни були захмарними. За кілограм ягоди просили біля 300 гривень. Правда, за закордонну місцеву можна було придбати і за 150. Наразі їхня вартість трохи знизилася і за літр смакоти просять близько 80 гривень. Але це однаково досить висока ціна. Пані Людмила вирощує черешню і каже, що дивуватися не варто. Цього року в нас мало урожаю, тому що був мороз, багато змерзло черешень, особливо ті, що спочатку, рані, як кажуть у нас, черешенки. Зависить від пчол. Я чула, що теж багато пчол змерзло цього року. Вплинули погодні умови і на сам смак черешні. Пані Людмила каже, що дощі аж ніяк не сприяють тому, аби ягоди ставали солодшими, а відповідно смачнішими. Черешенька, звичайно, вона пристигає нічкою. Так. І, звісно, днем треба сонечко на неї, тому що вона набирається і сочності, і вона набирається солодощів. А в цю погоду черешенка, вона не смачна і немає настільки соку в неї, і не виростає, і скоро гниє. Проте скуштувати черешень все ж таки хочеться, а тому пані Людмила радить звертати увагу на зовнішній вигляд ягід. Особливо, обов'язково вони мають бути зірвані з плодоніжками. Обов'язково їх треба збирати із чопчиками. Опа, отак. Бачите? Таким чином, вони можуть довше зберігатися. Пані Людмила також радить скуштувати черешню, аби впевнитися, що та солодка. Ще одне питання, яке турбує покупців – як вибрати ягоди без черв'яків? Адже, як показує практика, зовнішня привабливість часто оманлива. Без червачків то ви не побачите. То тільки можете її у руках переломити і побачити. А так, ну ми не дивимось. Ми наїмось, а потім уже і не розламуємо, щоб не бачити, чи є вони, чи не є вони. Так що можете побачити, тільки є в нас біла черешня, хрустування. Вона біла, і от там вже можна побачити, що там є, бо там будуть, ну їх видно. Нам першу черешню цього року вдалося скуштувати лише всередині червня. А тому ми не шукаємо в ній нічого зайвого, просто насолоджуємося смаком. На Закарпатті митники вилучили в українців 83 пари взуття. На митному посту Тиса та Ужгород Закарпатської митниці Держмитслужби припинили 4 факти незаконного ввезення в Україну брендового взуття. У всіх випадках вартість виявлених товарів перевищувала 500 євро та потребувала додаткової оцінки із залученням спеціаліста-експерта. Нагадаємо, базою податкування таких товарів є частина їх сумарної фактурної вартості, що перевищує еквівалент 500 євро, або вартість товарів обчислена пропорційно до ваги, що перевищує 50 кг. Таким чином, громадяни України не заявили за встановленою формою точних відомостей про переміщувані товари. Багато хто досі уявляє секонд-хенд як гору нікому не потрібного брудного мотлуху, який не те, що одягати, і брати до рук гидко. Незважаючи на певні стереотипи, значній кількості українців останнім часом все ж довелося змінити думку про секонд-хенди. Оскільки пристойно виглядати непросто, особливо у час кризи. Думку містян про такі магазини дізнавались наші журналісти. Виглядати стильно та не за всі гроші світу – мріє чи не кожної людини. А як це зробити? Звичайно, якщо ви підете до секонд-хенду. Ми вирішили поцікавитися у наших містян, чи ходять вони до секонд-хенду, чи можна там придбати хороші речі і, звичайно, чи дотримуються всіх норм гігієни. Сучасні магазини пропонують покупцям різноманітні речі доволі часто за завищену ціну. На жаль, не завжди такі вироби гарної якості. Альтернативний варіант – секонд-хенд. Саме в таких закладах можна знайти гарні речі, при цьому за невелику вартість. Позитивне. Деко немає грошей, може собі дозволити купити якісь речі. Думаю, я останній час скоріше ходила, тому що не дуже вистачало. Тепер уже більше вистачає, менше. Але я знаю, я рахую, що позитивне, тому що деякі люди не мають доходу. У мене багато знайомих там одягаються, я бачу, що я знаю, що там є дуже хороші речі по низьким цінам, але я не знаю, як вони не доходили. Та ціна нормальна, раз заходила, ціна нормальна. Може бути ціна. Речі нормальні теж, звичайно, просто не купляла. Я вважаю, це удобно для тих, хто може купити економні речі. Многі стесняються одягатися в секонд-хендах, але многі знаходять там круті речі. Недарма секонд у народі часто називають гуманітаркою. Ношений одяг – це свого роду гуманітарна допомога з інших країн. Всі люди поділяються на категорії. Одні визнають комісійні магазини, інші – тільки за нову продукцію.
З одної сторони, воно дуже добре, тому що ну, якби за малу ціну, але можеш вибрати інколи собі красиві речі, а з іншої сторони не дуже. Так як я вірю в те, що в речах зберігається енергетика того, хто їх носив до вас. Я вважаю, що інколи це дуже хороший спосіб знайти хороші речі, дійсно. Вони інколи купити дорожчу річ. І ти будеш знати, що вона твоя, нова, ніхто її до тебе не носив. Напевно, тому що здається, що ну, якби там речі використані. І все-таки хочеться, якщо є можливість, якщо кошти дозволяють, хочеться придбати нову річ, а не в секонд-хенді. Колись раніше я відвідувала секонд-хенди і шукала бажано збірочками все-таки ну, не використану одежу, а все-таки нова, але по оцінці. Проте є речі, які більшість людей вважають неприпустимим купувати саме у секонд-хендах. Зокрема, мова йде про нижню білизну. Думаю, що не треба купляти у секонд-хенд. Ось такі речі? Да, ось такі речі, то не обов'язково купляти. Такі купляти краще, щоб вони були нові. Це ні, це я повністю противник цього. Носки, труси, лівчики, я таке навіть не дивлюся. Я можу подивитися якийсь верхній одяг, а так ні. Звичайно, кожен сам для себе вирішує, де купувати одяг і скільки на нього витрачати грошей. Проте секонд-хенди можуть стати оптимальним рішенням для багатьох українців під час фінансових труднощів. Головне – мати хороший смак і трохи уяви. Збірна «Динамо» прибула вчора, 16 червня, в Ужгород. Футболісти прилетіли в міжнародний аеропорт Ужгород ввечері, аби нині зіграти в півфіналі Кубку України з нашою командою «Минай» на стадіоні «Минай-Арена». Зіркових гравців зустрічали фанати і наші журналісти. Детальніше про це Ірина Ковальчук. «Динамо» прибуло в Ужгород ввечері 16 червня. Літак із зірковою командою приземлився в міжнародному аеропорті Ужгород о 19:40. Коронавірус був, я взагалі футбол не дивився, тобто, ну, давно не грали. Не бачу вже давно, як грають одна команда і друга, тобто, не можу повісти, що як, ну, який прогноз. Ну так, і за «Динамо», ну, і чуть-чуть і за «Минай». Футболістів зустрічали фанати і журналісти. Інтерв'ю обіцяли дати після гри. Забобонні, закарпатці кажуть, вже сумують за спортивними заходами, які заборонені під час карантину. Я хотів автограф, я прийшов сюди. Мені дуже подобається ця команда, я хотів взяти автограф, але, на жаль, не вийшло. Буду по телевізору дивитися, бо цей, так, дуже люблю «Минай», «Динамо Київ», дуже мені ці команди подобаються. А за кого будеш вболівати? За «Динамо». Я настільки, у мене ніколи не було автографа якоїсь команди, тому я дуже хотів отримати перший свій автограф. На жаль, сталося так, що нам нічого не дали. Ми побачили команду, ми навіть вже були готові ставати на коліна там перед автобусом, щоб нам підійшли, дали автограф. Вони грають добре. Тим більше там дуже хороший футболіст Андрій Шевченко був. І ми з татом сиділи, вечором грали в футбол. Півфінальний матч Кубку України між командами «Динамо» і «Минай» провели на стадіоні «Минай-Арена». Хто ж увійде у фінал, вже розкажемо у наступному випуску новин. Нещодавно в Віршаві відкрили хаб «Пакдись», де місцева молодь має змогу не лише поспілкуватися та весело провести час, а знайти однодумців та інструменти для реалізації ідей, які підуть на користь не лише їм самим, а громаді загалом. Більше про проект та активну молодь Віршавщини розкажуть мої колеги. Маючи безліч ідей, перед нами нерідко постає питання, де знайти однодумців та можливості для реалізації. В Віршаві молоді дають таку змогу. Там відкрили хаб «Пакдись», і тепер юні ентузіасти можуть спрямувати свою енергію на вирішення проблемних питань суспільства. Координатором проєкту є Михайло Штефаню. Сюди увійшли представники молодіжної ради, це як дорадчий орган при міській раді Віршавській. То це було спрямовано саме більш десь на такі активні різні заходи. Але в більшості не були десь такого спрямовані соціального, більш якогось десь між людьми. Але зараз карантин носить свої зміни, трошки переходить такий в онлайн. Я думаю, у майбутньому хаб представники будуть займатися це саме такими відеоінтерв'ю, розповідями, такими створення нових сюжетів, саме в більш такому онлайн-просторі. Наразі платформа «Ідея» об'єднує учнів закладів загальної середньої освіти, студентів та вчителів Віршавщини. Кожного сюди привело щось своє. Зараз ми організовуємо даний хаб, в якому ми можемо реалізувати свої ідеї. Наприклад, моя ідея особливо – це організувати кінотеатр в Віршавщині. Тому що їхати до Мукачева – це занадто далеко і краще, щоб у кожного було більше
вільного часу провести тут. Я маю купу ідей, які хочу організувати, пов'язані з спортом, архітектурою і не тільки. Ми вирішували багато різних питань, як покращити наш район, нашу Єршаву. Я дізнався багато чого нового і знайшов багато однодумців. На базі хабу невдовзі має бути створений майданчик, де всі охочі зможуть навчатися та вдосконалювати англійську мову. Окрім того, тут діятиме читацький клуб. Чималу увагу приділяють екологічній тематиці. Це щодо сортування сміття, це щодо поведінки, культури, адже всі відходи, це треба розглядати їх десь не як відходи сміття, а як вторинна сировина. Ось із цим ми десь таким месенджером йдемо до місцевих жителів, щоб здавати, щоб сортувати, щоб воно все правильно використовувалося, щоб якось не загрязнювати і не збільшувати, як кажуть, десь збільшення такого відходів на території міста. Більше про цю екологічну ініціативу молоді Єршавщини ми розповімо в наступних випусках новин. Мрієте стати батьками близнюків? Тоді вам дорога в Велику Копаню. Переконані жителі Закарпатського села рекордного в Україні за народжуваністю двійні. Про чудодійну криницю, напившись із якої можна завагітніти, більше розкаже Ірина Марків. Чи знали ви, що закарпатське село Велика Копаня занесене до книги рекордів Гіннеса через високу народжуваність тут близнюків? Подайкують, вся справа у магічному джерелі. До криниці чургів, що розташована на околиці населеного пункту, з'їжджаються люди звідусіль. Кажуть, смачна й корисна джерельна вода має цілющі властивості і ще й чудодійні. Напившись її, можна завагітніти, та ще й відразу двома. Часто дуже смачна. Читала в газетах, чула від жителів, що найбільше в Україні родиться тут двійнят, тройнят. І кажуть, що можливо навіть благодаря цій воді. Ну, що вона і лікувальна, що хто п'є цю воду, навіть бувають такі випадки, ну я не знаю, з Божою допомогою. Жінки вагітніють. Ой, я навіть не знаю. Говорять так, але правда то неправда, я навіть не знаю. Ну, двійняти маєте? Що ні, в мене вже зрослі діти і внуки. Чи вірите ви, що якщо випити з нього воду, то можна мати двійнят народити? Та двійнят. І трійнят можна. Я, смачна вода, та й нормально. Я не в курсі, що далі. Це двійнята чи тройнята. За інформацією Віталія Балажа, сільського голови Великої Копані, відколи ведеться спостереження? З 1949 року тут народилося 65 пар близнюків на близько 4 тисячі місцевого населення. Відтак село є українським рекордсменом. У світовій статистиці Копані передує лише іспанське поселення Кандалур, де проживає близько 70 пар близнюків. Тож, чи полягає феномен закарпатського села в магічному джерелі, чи справа в чомусь іншому, все ж достеменно невідомо. Та те, що вода з криниці дзеркально чиста, корисна і смачна – це беззаперечний факт. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Рибний сезон, дари ліса доспіли, карантинні заходи, обмеження тривають. Це були всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.